Запрошується Сенник Анатолій Луць, Маленевич Микита Хмельницький. Приготуватися Шаповалов Дмитро, Гнесь Сергій. Шук Ярослав, Львів. На третьому татамі перемогу одержав Куцеленко Назар. Запрошуються Гулий Андрій і Кривий Кирило. Приготуватися Лісовий Артем і Кузьма Єгор. На перший майданчик приготуватися Шаповалов Дмитро, Гнесь Сергій. Наступним приготуватися Величко Руслан, Білих Денис. На второй татамі приготовиться Пшеминський Дем'ян Львів, Брижук Єгор Вербічий. Come on!
Данченку перемогу одержав Сенник Анатолій, Луцьк. На перший майданчик запрошується Шаповалов Дмитро Кропивницький, Гнесь Сергій, Вінниця.